Що Запорізький відтинок фронту – це теж до вашої зони відповідальності належить. Якщо це так, я хотів би вас запитати про ситуацію з спробою росіян наступати одразу на 4 напрямках в Запорізькій області, після чого вони отримали по зубах і відійшли на первинні позиції. Ця тактика знову нагадує поведінку, яку вони вже відпрацьовували на правобережжі Херсонщини, коли очікували від нас контрнаступальних дій. Тоді були довготривалі періоди, коли лінія фронту була досить рухливою. Це якраз характеризувалось такими рухами, як висування груп по 10-15 осіб ворожих, в тому числі з підтримкою автобронетехніки і танків, для промацування нашої оборони. Вони намагаються зробити певний ривок в одному з напрямків для того, щоб розсередити наші зусилля. Те, що вони одночасно намагалися атакувати там одразу по 4 напрямках, це так само свідчить про те, що вони намагаються максимально знизити наші потужності, розвіяти нашу щільність оборони і так далі. Але ситуація залишається під контролем сил оборони. Вони дійсно отримали суттєву відсіч і наразі намагаються покривати ці свої невдачі пропагандистськими наративами. Пані Наталю, ми сподіваємося, що дуже часто буде до них приходити бавовнятко на Запорізькому напрямку і будуть палати і склади з боєприпасами, і дислокація особового складу російських окупантів також буде не в дуже хорошому стані. Дякуємо вам, що ви долучилися до прямого ефіру Апостроф ТВ. Було з вами, як завжди, приємно поспілкуватися. Наталя Говенюк, керівниця Об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони Південь, була з нами на прямому зв'язку.